У Польщі безхатьки написали книжку, яку можна читати тільки в мороз. Вона називається «Невидимі». Текст у ній з'являється, коли температура навколо опускається нижче від нуля. У теплому приміщенні видно лише білі сторінки. У книжці спогади і вірші бездомних. Новинку випустили доброчинні організації, які допомагають безпритульним. За словами волонтерів, тільки так можна зрозуміти, що відчувають люди без даху над головою.